прицел командира. Бачення командира, яка двигається повністю вокруг осі, виходить. Мені видно в прицел обстановку, яка знаходиться вокруг машини. Я служу 10 місяців в Національній гвардії, був мобілізований, попав в танкову роту і був на посаді майстра ремонтника бронетехніки. Зараз знаходжусь на посаді командира танка Т-72. У 2014-му. У мене перерив був, я був вдома. Тоді призвали і попав в Національну гвардію. Не понравилось, звісно, як це, що полізли до нас наші сусіди, але прийшлося йти. Далі сказали, що в танкову роту, я зразу пішов. Тут вже 8 місяць в бойових діях, а так вже 10 місяців як призвано. Я особисто з 14-го в Добробатик був, отримав поранення на Карачуні, і нам для моя війна закінчилась. Але як пішла зараз повномасштабно, я не зміг сидіти. Я вирішив все кинути і захищати нашу державу, щоб її захищали не наші діти, а ми це зробимо. Я виїжджаю з екіпажем на завдання. Немає різниці, чи я виїжджаю напряму, чи я виїжджаю на закриту позицію. На закритій позиції ми працюємо як артилерія. Наносить осколочними повреження техніки і другим засобом передвіження. До 10-12 кілометрів ми стріляємо. Напрямі це безпосередньо контакти із ворогом на відстані там до кілометра і більше трошки. Тобто ми виїжджаємо, розбираємо укріплення, знищуємо техніку і живу силу на закритій позиції. Ми підготовлюємося, ми виставляємо танчика, виставляємо координати і працюємо з БПЛА. Нас коректують БПЛАшники, а на відкритій непосередньо управляє командир танка боєм. Він виконує поставлену перед ним задачу. Якщо я працюю напряму на виїзд, я запускаю всю систему. У мене все є барашек, який він мені крутить вверх-вниз повністю пушку, піднімає, опускає, і тоді я стріляю. А коли закритої позиції, я все навожуся по боковому і по азімуту. Тобто мені дають ці координати, я їх навожу і потім стріляю. Систему запускати – це там 3-4 хвилини і можна вже працювати. Наша задача – підтримувати піхоту, виїхати на рубіж нанесення вогню, відпрацювати, а далі вже працює наша піхота. Якщо ворог суне великою кількістю людей, ми мусимо виїжджати десь на зустріч або ховаємося в якихось засадах і робимо засідки, і тоді знищуємо ці колони. Якщо потрібно вразити якусь одну ціль, але важливу, ми це робимо, як правило, з закритих позицій. Коли танк починає працювати, будь-яка людина боїться і ховається, щоб залишитися в живих, бо вражає непогано. Саме більше це ПТУРІ. Це противотанкове це озброєння. Він пропалює маленьку дирочку, виходить, і виводить із бою машину, і буває уражає, екіпаж може там здетонірувати в боєкомплекті. Мої відчуття які? Я люк прикрив і молися.
Бо було таке, що 5-10 метрів від нас працював їхній міномет автоматичний, то нас крили дуже близько, пиль підняли, ми просто виїжджали на сліпочки. То це що страшно. А моя забота, що сиди і молися. Таке, як від FPV-шок і від скедів, ми танки вже захистили. Від ланцетів, від турів поки ще важко. Но динамічний захист спасає. Вони теж не є дурні. Вони спочатку танк зупиняють, а потім вже його стоячого добивають. Танк треба з полю бою забрати, в будь-якому випадку, бо тому що, щоб його не знищили. Під обстрілом, під мінами, під снарядами, але ми їх забираємо, відремонтовуємо і ставимо строй далі.